Вітаю вас. Сьогодні середа, 26 лютого. На телеканалі «Орбіта» інформаційна програма «Час новин». Ми починаємо і сьогодні дивимось такі сюжети. У покровських амбулаторіях діє масковий режим, але дотриматись його нелегко. Пов'язки у місцевих аптеках зникли з продажу. Виконання бюджету, зайнятість населення та поводження із побутовими відходами. Відбулось засідання колегії та апаратна нарада райдержадміністрації. Покровський міський водоканал продовжує роботу з заміни аварійних комунікацій. Сьогодні бригада працювала у сусідньому Роденському. Триває будівництво 11-го блоку шахтоуправління «Покровське». В процесі задіяні і велика техніка, і цікаві люди. Місце розташування та вигляд пам'ятника загиблим воїнам АТО, який планують встановити у Покровську, обговорили на громадській раді. У Білозерському та Новодонецькому припиняють роботу два центри безпеки громадян, відкриття яких відбулося минулого року. У Мирнограді за кошти міського бюджету для потреб територіального центру придбано автомобіль. Одноразовий медичний виріб, що мінімізує поширення інфекції, які передаються повітряно-крапельним шляхом, або, простіше кажучи, маски, раптово стали дефіцитним товаром. І хоча пік захворюваності на ГРВІ вже позаду і людей в медичних масках на вулицях Покровська не видно, купити цей виріб у місцевих аптеках практично неможливо. Принаймні, такого висновку дійшли мої колеги, готуючи до ефіру наступний матеріал. В наших аптеках покупці є практично завжди. Щодня сотні громадян купують щось, аби покращити чи підтримати своє здоров'я. Сьогодні в пріоритеті – ліки від тиску, кашлю, вітаміни та все, що прописав лікар для лікування ГРВІ. Але ті містяни, що при перших симптомах застуди, дбаючи про безпеку оточуючих, захочуть купити медичні маски, зробити це навряд чи зможуть. Закінчились, ждемо поставку масок. Говорят, что сейчас нету на данный момент у поставщиков их. То есть, когда они будут, нам неизвестно. Масок в наличии нету. На складах нету масок. На поставщиках. Всі аптекарі говорять про те, що масок немає у постачальника і навіть озвучують одну з версій такої ситуації. Сейчас нигде на поставщиках нету вообще. Ну, насколько вот я знаю, по слухам, их вроде бы китайцы, те, которые маски даже продали, они свои же маски заново и выкупили, потому что у них идет большой дефицит, ну, сами понимаем почему. Но по аптекам сейчас, если и можно найти, то маски, которые стоят там от 5, 5, 10 и выше, а дешевеньких масок сейчас нет нигде вообще. Чергове стає зрозуміло, що готуватись до сезонних захворювань треба заздалегідь. В покровських амбулаторіях масковий режим діє вже місяць. Усі співробітники на робочих місцях в медичних масках. Нам демонструють стратегічний запас цих виробів. Говорять, що їх видають людям з температурою. Кожен медичний працівник за день міняє по кілька масок. Здесь у нас хранятся масочки, которые мы предоставляем как медперсоналу, так и для пациентов. Также у нас еще есть шпателя, то есть для детей, для взрослых, чтобы проверять горло. Ну и бахилы, чтобы было чисто, аккуратно. И выдавали, тоже выдаем пациентам, которые приходят к нам в центр по МСД. Маска не панацея, підкреслює Неса Острянина. Тим більше ось така, звичайна. Її бажано носити тим, хто захворів, а усім іншим дотримуватись елементарних заходів безпеки. Как себя защитить? Это гигиена. Часто мыть руки, не касаться грязными руками лица, избегать больших скоплений людей и так далее. И опять же, если человек заболел, вовремя обратиться к врачу, вовремя остаться дома, дабы не распространять инфекцию, не идти на работу, то помещение, в котором находится больной человек, проветривать и так далее, соблюдать режим и рекомендации доктора. При цьому директорка каже, сезонний спалах ГРВІ пішов на спад, а випадку захворюваності на грип в місті цьогоріч не було жодного. І рекомендую всім не панікувати. Все буде добре. У Покровській райдержадміністрації відбулася апаратна нарада та засідання колегії. Обговорили, зокрема, виконання бюджету за минулий рік, масовий виїзд селян на заробітки за кордон та відсутність електроенергії у кількох населених пунктах. Про все детальніше дивіться далі. Апаратна нарада розпочалася із доповіді директора Центру зайнятості населення. Так, за словами Миколи Толмачова, минулого року на обліку перебувало 254 безробітних мешканця району. На сьогодні шукає роботу 65 осіб, а от вакансій по району майже 400. І стабільно найбільше не вистачає фахівців робочих спеціальностей, бо чоловіки працездатного віку масово виїздять за кордон. Сьогодні півгода з економічної 50 чоловік здорових мужиків виїхало на заробітки.
Шахтеры выехали. Да, шахтеры выехали, правильно. 5 месяцев не платит. Стаханова 3,5 месяца не платит. Бывшая шахта «Россия» 2,5 месяца не платит. Новогродовская шахта 2 с лишнім месяца не платит. Традиційно актуальним питанням для мешканців району залишається і відсутність електроенергії після примх погоди. Через останній шквальний вітер низка населених пунктів району і досі залишається без енергопостачання. Зверніть, будь ласка, на села Михайлівка і Меврик. Заявки є, там у нас порили. Вже більше суток доби лежать, обірвані проводи. Були обесточені 2 підстанції у нас 35-ки. Вечером, тільки після 6-ти, почали узнавати, що де є мелкі заявки. На сьогодні у нас на утро 35 заявок, іменно по сіті 04 осталось, і одна високовольтна лінія по Срібнянському сільському совету. Всі ці 35 заявок ми сьогодні закриваємо. Далі присутні розглянули виконання бюджету за минулий рік та заслухали інформацію про масштабні роботи, виконані за кошти районного бюджету. Так, начальниця управління фінансів повідомила, що бюджет району у 2019 році склав більше 310 мільйонів гривень. І за ці кошти вдалося виконати чимало робіт. На підтримку галузі ЖКХ по програмі «Соцеконом» було всього витрачено 35 мільйонів гривень. З них були проведені поточні ремонти житлового фонду, це по сільським радам 229 тисяч, капітальний ремонт, реконструкція водопровідно-каналізаційного господарства 3 мільйони. Хочу сказати, що завершено велике будівництво водогону в минулому році 70 мільйонів до сіл та селищ Новоліз-Звєтівської та Срібницької сільських рад. За обсягами виробництва агропромисловий комплекс Покровського району не тільки виявився кращим в регіоні, а по певним пунктам перевищив навіть всеукраїнські показники. В нас по району вироблено 4,5 мільярди гривень продукції, що в розрахунку на одного мешканця району складає 150 тисяч гривень. Хочу сказати, що по області та по країні цей показник майже 2 рази нижчий. Заслухали також присутню інформацію про стан поводження з відходами, зокрема, як у районі впроваджується програма сортування сміття. Сьогодні місто Роденська залишилося без централізованого водопостачання. Причина – проведення планових ремонтних робіт з заміни водогону. За роботою бригади Покровського водоканалу спостерігала знімальна група «Часу новин». Сьогодні вдень місто Роденське було без водопостачання. Аварійна бригада Покровського водоканалу проводила роботи з заміни ділянки водогону довжиною 6-7 метрів по вулиці Краснолиманській біля будинку номер 38. Водопровідна мережа міста спроєктована таким чином, що вся система закальцована. Тобто немає можливості перекрити подачу води певні частини міста, і для проведення робіт треба зливати воду зі всієї системи. По нелепій случайності, або, може, по прагматичності жителів міста, сети по місту Родинської закальцовані до такої степені, що виключити практично один участок водопроводу я не маю можливості. В связи с чем я попросил полностью остановку города, чтобы не распрессовывать систему. И ну, будем какими-то путями это устранять. При цьому практично немає документальних підтверджень, де саме розміщені всі водопровідні мережі і яка частина закальцована з іншою. Після того, як сьогодні ближче до 10 ранку водопровідна мережа спустошилася, почались роботи з заміни частини водогону. Я міняю трубопровод, виключаю підставку під гідрант і пролажую новий трубопровод прямого участка пластикової труби. Протяженість участка ну, порядка 6-7 метрів. Майстри, що виконують роботи, говорять, за 60 років ніхто ці труби ні разу не міняв. Завершити ремонт планують сьогодні, а вже завтра бригада міськводоканалу розпочне заміну воду у будинку номер 26 по проспекту Шахтобудівельників. Роботи триватимуть 2 дні. Також у четвер заплановані підготовчі роботи для встановлення насосної станції в центрі міста. Тому мешканців проспекту і прилеглих до нього вулиць просять зробити необхідний запас води. Будівництво шахтних об'єктів – складний та довготривалий процес, який триває роками, а іноді і десятиліттями. Тому шахтобудівельники радіють і фіналам проміжних етапів будівництва. Адже це означає, що вони стали ще на крок ближче до урочистого дня спуску під землю першої кліті. На будівництві 11-го блоку шахтоуправління Покровське щодня є маленькі трудові перемоги, адже тут працює і велика техніка, і цікаві люди. Нещодавно на будівництві 11-го блоку монтували конструкцію стаціонарного копра. Підняти деталі вагою в кілька десятків тонн було б неможливо без 220-тонного крана велетня.
В Україні таких нараховується не більше 12, і один з них допомагає в будівництві 11-го блоку шахтоуправління «Покровське». Власне, цими роботами завершено великовузловий монтаж стаціонарного КОПРА. Тепер розбирають старий. Вот эта вся конструкция, которая зашита профнастилом, будет демонтирована. Это временный проходческий ковер, который был установлен для того, чтобы только пройти вертикальный ствол. Сейчас вертикальщики заканчивают армирование ствола, и после этого мы сможем, этот ковер уже будет им не нужен, мы сможем его демонтировать. Юрій – один з монтажників, які працювали на висоті. Каже, не дивлячись на складні умови праці, настрій піднесений, адже разом з колегами розуміють важливість того, що вони роблять. Нам дуже приємно, що ми займаємося такою стройкою. Це буде на десятиліття, після нас залишиться. Нам цікава ця робота. До речі, вже встигли демонтувати і машину підйому. Ось так вона виглядала ще місяць тому, а сьогодні через дах її перемістили на вулицю. Розбирають і саму будівлю, де вона знаходилась. Коли всі тимчасові механізми замінять на стаціонарні, монтажники ШСМУ номер 1 зможуть вийти на фінішну пряму. Приступіть к следующему етапу після демонтажа цього КПРА – строительство надшахтного здания. Це будуть робити наші партнери, компанія ШСК. Вот. И после того, как будет смонтировано надшахтное здание, построено, наши, силами нашего предприятия планируется выполнить навеску клетей, навеску канатов, в здании подъемной машины смонтировать новую подъемную машину, многоканатную, четырехканатную машину наземного базирования и на нее навесить клети, уравновешивающие канаты, смонтировать обменные комплексы, и весь этот объем работ должен быть закончен к концу этого года, в декабре. Будем надеяться, 30 числа мы опустим первых людей по этому стволу в новых клетях. Всі ці роботи очолює Антон Котков, чоловік в професії 39 років. В ШСМУ номер 1 потрапив після інституту і залишився тут на все життя. Пройшов всі кар'єрні сходинки і за довгі роки вже зрозумів, за що любить свою роботу. Вона разнообразна, цікава і видна. Коли змонтируєш, таке чувствується, що щось зробив. Кожного монтажника я можу підмінити, але це сильно дорого буде. Саме так, завдяки людським зусиллям і сучасній техніці, крок за кроком твориться історія нашого вугільного регіону. І за кілька років на цьому місці працюватиме нова шахта, забезпечуючи добробут багатьох сімей. Це ще не все. У другій частині інформаційної програми «Час новин» дивіться про таке. На громадській раді обговорили місце розташування та вигляд пам'ятника загиблим воїнам АТО. У Білозерському та Новодонецькому припиняють роботу центри безпеки громадян. У Мирнограді для потреб територіального центру придбано автомобіль. Чи буде у Покровську пам'ятник воїнам АТО? Де саме він стоятиме і як виглядатиме? Ці питання обговорювали напередодні на черговому засіданні громадської ради. На заході побувала знімальна група «Часу новин». На засіданні громадської ради, на якому обговорювалась тема спорудження у місті пам'ятника воїнам АТО, прийшли представники громадських організацій, учасники АТО та ООС, представники родин загиблих військовослужбовців міської влади. Перше питання – місце розташування майбутнього пам'ятника. Варіант номер 1 – по провулку Університетській поблизу багатопрофільної гімназії. Ця ідея виникла в першу чергу як преемственность покоління людей, які захищали Україну, да, в составі Совєтського Союзу, але тим не менше Україну. Вона завжди була Україною в составі Совєтського Союзу. Во Вторую мировую війну. Для того, чтобы все-таки историческая память была исторической. Наличие коммуникаций, выезд, выход жителей с улицы, то есть мы или перегораживаем улицу, плюс вынос коммуникаций и все, которые некуда выносить. Ще один вариант – у Березовому гаю. І саме це місце присутні схвалили. Далі перейшли до обговорення того, який вигляд матиме пам'ятник. Подискутувавши, вирішили прийняти за основу наступну пропозицію. Ось треугольник. Вот, вот камень афганцам. Вот это я хочу, чтобы было вид сверху. Это будет как площадь, аллея, вот такая, выложена плиточкой, а памятник в середине. Это так аллея, ну, чтобы это вид сверху был. В середине сделать такой настил, как бугра. Выложить декоративным камнем. И поднять этот трезуб на этом настиле, метров 10, чтобы такой трезуб был.
И вокруг этого трезуба поставить 3 человек. Это Збройні Сили України, добровольця і парамедика. Водночас було вирішено, що перш за все свої пропозиції щодо концепції пам'ятника надаватимуть воїни АТО та ООС. Також враховуватимуть побажання членів родин загиблих та громадськості. Для збору пропозицій було створено робочу групу, яка прийматиме їх впродовж 2 тижнів. Радник Покровського міського голови зазначив, після того, як робоча група опрацює надані пропозиції, буде оголошено конкурс ескізів пам'ятника воїнам АТО. За эскизом будет просто выбрано как изображение тот общий вид памятника, который устроит. И на основании этого уже будет, с учетом, конечно, авторского видения, кто-то, кто победит, будет участвовать в проектировании этого мемориала. Щодо земельних та інших необхідних документів, то тут проблем не буде, запевнив Юрій Третяк. А от скільки коштуватиме містобудівництво пам'ятника загиблим воїнам АТО, поки невідомо. У Білозерському та Новодонецькому припиняють роботу 2 центри безпеки громадян, відкриття яких відбулося минулого року. Причина – відсутність субвенцій з бюджету Добропільської міської ради. Чому припинилося фінансування установ та що чекає на фахівців центрів безпеки далі? Дивіться у сюжеті. У Білозерському центрі безпеки триває робота. Сьогодні тут чергують 4 рятувальників. Після відкриття установи, яке відбулося минулого року, тут майже нічого не змінилося. Чоловіки кажуть, порядок понад усе. І у те, що центр невдовзі закриють, то досі не вірять та сподіваються на краще. Адже впродовж року 17 співробітників зробили чимало добрих справ. Виїзди практично щоденно. Многопрофільний ми, якби, ми не тільки по пожару, ми приймаємо участь везде, во всьому. По всей жизни города. Скорой помощи помогаем, и людей опускаем с 5-го этажа, больных, тяжело больных, которые сами не ходят. Мы выезжаем, помогаем. Деревья в непогоду, которые перекрывают движение, падают на магистрали движения. Мы тоже это все убираем. Как бы принимаем участие во всем, во всех сложностях. На питання, що будуть робити після закриття центру, рятувальники відповідають, оскільки роботи у шахтарських містечках небагато, доведеться їхати на заробітки. На Польщу, кажуть. На Польщу. А куди? Більше роботи у нас немає. У січні з міського бюджету Білозерського виділили 500 000 гривень на забезпечення установи, але цих коштів вистачить на 3 місяці. Більше грошей у бюджеті маленького міста немає. На рік для утримання Центру безпеки потрібно 2 мільйони. У 2019-му їх виділила Добропільська міська рада. Проте з початком 2020-го субвенції припинили. Нам прислала письмо. Доброполя, что финансирования не будет на этот год. То есть, а с чем это связано, никто ничего не объяснил. В обладминистрацию писали, обращались и на заседание ездили. Было там в том году, вот в конце года, в конце 2019 года было заседание. Ну, сказали повлиять на Доброполя, ну, как видим, повлиять, видимо, не получилось. Новиною про закриття Центру безпеки схвильовані і місцеві мешканці. Кажуть, з появою пожежно-рятувальної бригади та поліцейського пункту жити у місті стало спокійніше. Адже раніше для того, щоб загасити пожежу, до міста їхали рятувальники з Добропілля. Це займало певен час, тому іноді добропільські пожежники приїжджали, коли вже було пізно. У нас була пожежна на шахті Красноармейської. Да. Это пока туда дозвонится. Заправиться пока водой. Да, пока туда, или с Доброполя пока приедет. Оно сейчас свое, да. И уже тушить нечего было. Центри безпеки побудували та оснастили за рахунок обласного бюджету. Але подальше їх утримання покладене на плечі майбутніх об'єднаних громад. Місто Білозерське та селище Новодонецьке стали адміністративними центрами ОТГ. Громади пройшли процедуру об'єднання і чекають призначення перших виборів. Зараз обидва населені пункти досі підпорядковуються Добропільській міській раді. Мер Добропілля Андрій Аксьонов стверджує, про надходження субвенцій у Білозерське та Новодонецьке у 2019 році він не знав, оскільки його не було у місті. Зараз фінансування припинено, бо, на думку мера, такі витрати є недоцільними. Центри працюють локально у містах, а не по всій території майбутніх громад. Весь 19-й год я знаходився на лікуванні в Германії. Бюджет приймається в початку року. Бюджет приймали без мене 19-й. От цей приймали зі мною. За бюджет 19-го, 20-го року я можу відповісти, за 19-й – ні. Тоді про бюджет 20-го року. Припинили субвенцію. Припинили субвенцію. Ну, так я ж об'яснив. Центри. Для тих, хто на броні поїзді, об'ясняю второй раз. Центри безпеки создавались під громади. Громад – ні. Громад нет, центров нет, что непонятно? То есть вот смотри, поселок Новодонецкое, 6 тысяч жителей,
километр туда, километр туда. И вы хотите, чтобы у него был свой центр безпеки, чтобы он тушил траву только в поселке Новодонецкое? Этот центр безпеки под громаду создавался. Там 5 сіл или 6. Після створення об'єднаних громад Центр безпеки міста Білозерська обслуговуватиме 7 населених пунктів із загальною кількістю населення 16,5 тисяч осіб. Зона обслуговування установи у Новодонецькому – 20 населених пунктів, де мешкають понад 11 тисяч людей. Але поки питання з формуванням громад не вирішено, гасити пожежі у населених пунктах зможуть тільки рятувальники з Добропілля. Однією з найгостріших соціальних проблем в Україні є забезпечення гідних умов життя найменш соціально захищеній частині суспільства, зокрема самотнім та літнім людям. Саме таким громадянам щодня допомагають соціальні працівники. У Мирнограді, аби полегшити їм роботу, для потреб місцевого територіального центру нещодавно придбано автомобіль. Марії Маркіній вже за 80. Нещодавно вона поховала чоловіка і тепер живе одна у приватному будинку. У такому віці вже і хвороб багато, і поратись по господарству важко. Тому жінка з нетерпінням чекає на працівників територіального центру. Окрім допомоги по господарству, вони доставляють їй продукти харчування. Нам вони вибирають, що закажуть, і привозять. Я дуже благодарна соціальній службі, дуже. Так само чекає на соцпрацівниць і Тетяна Корнієва. Їй цього разу за замовленням привезли продукти харчування та питну воду. Я довольна. Хорошо, все. Приходить Лена, ніколи завжди прийшла. Що треба, скажу, то зробить. Що треба, принесе. От сьогодні це взагалі не заготовлювала. Це хорошо, що машини. Разве може це стільки нести? Соціальна працівниця Олена Милованцева говорить, для неї ці старенькі бабусі стали практично рідними. І тепер, коли у терцентру з'явився гідний автомобіль, доставляти підопічним продукти харчування стало набагато легше. Раніше не могла я доставляти стільки води. Одна бутилочка, тому що нести тяжело далеко. А зараз все-таки 4 таких, 5 таких можна, тому що готують бабушка теж собі з такої водички. Прання та доставка підопічним терцентру вибраних речей – ще одна послуга, яку надають соціальні працівники. Надія Кобець за 90. Мешкає старенька сама, здоров'я частенько підводить, тому перебуває під опікою працівниці терцентру. Самим вже дуже тяжко. Я еле передвигаюся, а щоб ще куди-то треба сходити, щось купити, там щось ще таке зробити, вже ні. А от для таких важкохворих літніх людей, як Ніна Поздренко, дістатися, наприклад, до лікарні – велика проблема. Жінка практично не бачить і без сторонньої допомоги навіть із свого будинку вийти не може. Всій команді такі заботливі, такі внимательні. Хочу поблагодарити всіх. Дай Бог їм здоров'я за їхнє внимання, за заботу. Робота, звісно, не дуже нелегка, але дуже відповідальна. І у нас дуже дружний колектив, бабушки дуже положительні. Ми їх любимо, обожаємо. Машина нам дуже допомагає. Большая, огромная помощь бабушкам и нам, они не могут ездить в общественных транспортах, потому что это очень сложно для них. Співробітники Мирноградського територіального центру надають соціальні послуги 800 громадянам похилого віку та особам з інвалідністю. 400 з них обслуговують вдома. Автомобіль використовується з урахуванням потреб громадян для надання якісного безперебійного надання соціальних послуг, доставка товарів з магазину або базару, організація періодичних медичних оглядів, доставка технічних та інших засобів реабілітації. Соціальні працівники зазначають, з появою автомобіля працювати стало набагато легше. І хоча машина не нова, але у прекрасному стані та чудово справляється з усіма викликами. Старий автомобіль був в неисправному стані з виробленим ресурсом. Новий автомобіль в прекрасному технічному стані, він комфортний, дозволяє завершати поїздки на длительне розстояння. Мирноградський міський голова Олександр Брикалов зазначає, необхідність у заміні старого автомобіля для потреб терцентру виникла вже давно. Наприкінці 2019-го його змогли придбати. К сожалению, новый автомобиль у нас возможности в бюджете не позволяли. Стоимость автомобиля около 1 000 000 гривен. Поэтому было принято решение приобрести автомобиль бэушный. Мы долго искали и вот совсем недавно приобрели. Общая стоимость автомобиля 195 000 гривен. Автомобиль
комфортный, автомобиль, который не требует больших капиталовложений на содержание. Мер зазначив, найголовніше – це при щорічному збільшенні кількості людей, яким надає допомогу територіальний центр, залишити надання послуг на такому ж високому рівні, який є зараз. Допомагайте людям, отримуйте від цього задоволення і не забудьте завтра вімкнути телевізор рівно о 19:30, коли прийде інформаційна програма «Час новин». До побачення.